Ну а в опіковому відділенні аншлаг. Сезон закруток, жнива та ще й гарячу воду відключили. От люд і грає з вогнем та укропом. Лікарі не встигають за потоком пацієнтів, госпіталізують лише хворих із опіками, що потребують пересадки шкіри. Та й то ліжок у відділенні не вистачає. Сьогодні в опіковому центрі побувала я і розкажу докладніше далі. Хотіла нагріти воду, аби покупатись, натомість потрапила в опікове. Така історія вінничанки Катерини Гусакової. Дівчина облила окропом праву ногу. Каже, біль був нестерпний, але до лікарні не поспішала. Думала, обійдеться. Я, як і всі, надіялася, що воно пройде само. От. Но утром, когда нога опухла, уже были волдыри, да, она ужасно выглядела, и, конечно, пришлось обращаться в больницу. Вже у лікарні дівчині поставили діагноз – опік третього ступеню. Потрібна пересадка шкіри. Усе це Катя вже пережила. А от у Віктора Курдибахи усе ще попереду. Він тільки сьогодні потрапив у відділення. У чоловіка опалене обличчя та руки. Їхав з Шаргородського району. Його історія банальна. Готувались до весілля, закололи кабанчика та шмалили. Накачали лампу. Не дотримали. Займалася, включила зору. Тобто вона взірвалася чи вона просто? Ні, вона просто загорілася. Угу. Просто не витримав клапан, струєю бензину і цього. Усі ці історії опіків лікар-ординатор Михайло Присяжнюк вивчив від і до. Каже, на рік мають два піки – новорічні свята та кінець літа. Зараз відключили гарячу воду, починається жнива, жарко, їх починають купати, мити. То ж саме, більш частіше попадає. Що дорослі, що діти, як правило, да. Жнива, то йдуть зараз до паяльні лампи, починають там різати свині, готовляться до... До осені, осінь – та ж сама ситуація. Закрутки тільки пішли, все. На сьогодні опіковий центр лікарні імені Пирогова переповнений. 44 пацієнта, а відділення розраховане на 40 ліжок. Мають на них і 18 дітей. Лікар каже, статистику можна було покращити, якби люди знали, як слід діяти у момент отримання опіку. Яким би опік не був, чи то електроопік, чи то опік укропом, чи то опік кислотою, чи то опік щолочу, лугом, да? На українській мові говорять. Універсальна рідини на планеті ще ніхто не придумав, як вода. Тобто набрати в ванну, температура 36 градусів, вода, людина тоді не переохолоджується, але віддає те тепло, яке, будемо говорити, залишки його організму. Розумієте? Це так звана називається нейтралізація. Тримати опалене місце у воді слід, допоки не вщухне біль. Пройти можуть і години. А в цей же час слід викликати швидку. Ніяких ліків, протиопікових пінок без консультації лікаря на рану наносити не слід. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».